Яненька, хозяева, нямы, мы будем первыми Ялинка, не буде світити, і свято не прийде чорі. Богівняна, чарівна, музлична, зараз пані переймає. Ситуація майже трагічна. Що робити тепер, я не знаю. Заспокойтесь, моя королева. Доручіть справиться Д'Артаньяну, королюбину, всі мушкетери. Привезуть до палацу гірлянди. Якась таємниця королеви, вона щось приховує. Так дізнайтесь, мілеї, тим швидше. На заходьте, хто вас підготовує. Потом.
сьогодні тільки називають її. І так, ну, ви ж можете взяти. Ой, спасибо!
засинайте. Моя жінка геть проста, заберу у них. Thank you.
Боїмося погроз, не страшний для нас мороз. Не злякаємося, стихи, подивіться на сюди. Море змерзло, човен до води примерзли. Слуштували кардиналу, та мілені човен вкрали. Дорогу ми всі вирушаємо, разом Новий рік зустрічаємо.
Thank you.
тепер як потрібно бути. Гості зібрались, подарунки на місці і Снігуренька з нами. З Новим роком, любі друзі! Ми вас всіх вітаємо і найкращому році новому бажаємо. Хай вам сонечко сміється і наука хай дає. Прощайтеся у роботі, вкладайтеся на боці. Хай щастить вам, люди! Хай щастить вам, люди, всюди, хай ростуть у вас гарні слова. Хай радість квіту в кожній вашій домі, щастя нового, щастя вчителям в році новому. Хай дзвонять веселі свято, дійсно вас обшукують. Де ушлі за достатньою разом, рік старий, рік новий. Thank you.
Вы можете взять подарки с подарками, пройти.